Всім привіт! Презентую вам лот. Це капрі жіночі бренду Esmara. Ось такі є моделі. Матеріал котон та еластан. Є ось така моделька чорного кольору. Така білого розміру від 36 по 44. Такі ще є моделі. Ось такі рожевого кольору. Всього в лоті буде 11 одиниць. Теж є ось такі білі на резинці. Дуже зручні. Вартість лоту 1300 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 118 гривень. За всіма деталями звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую!